при тому, коли постійно відбувалися навчання, постійно відбувалися маневри, ви повинні постійно були перебувати в стані, ваша форма повинна бути такою, що ви в будь-який момент берете до рук зброю і виходите на поле битви. Зрозуміло, що жінка не могла цього робити і не робила в контексті того, що вона дружина і матір, і вона не могла цього робити в контексті власних фізичних обмежень. Тому що саме на той час навіть той же самий меч, це справа була для вправляння цим мечем, потрібно було мати досить таку серйозну фізичну кондицію. І для того, щоб її набути, по-перше, це не могли зробити фактично жодній жінці, більшість жінок цього зробити не можна, виходячи із власне вродженого природного стану. Тобто чоловік просто фізіологічно сильніший, ніж жінка. Так? І от, власне, Арістотель вказував на те, що тоді ми можемо сказати, що жінка, вона певним чином реалізує свою природу, вершинність своєї природи як політичної істоти лише через чоловіка. І відповідно, якщо людина не є істотою, якщо жінка не є істотою політичною, то відповідно жінка і не потребує освіти, тобто пайдеї. Це арістотелівський погляд, який відображав на той час ситуацію. Платон мислить абсолютно радикально по-іншому. Ви щось хотіли сказати, так? Тільки через чоловіка. Ні. Це тому, що чоловік захопився. Так, будь ласка. Просто я хотіла якраз до Платона повернутися і запитати про Діотіму в банкеті Платона. Так от, це підкреслюється. Так, тобто, якщо ми говоримо про Платона, то Платон якраз він промислював цей аспект послідовно. Ну і вже ми можемо сказати про те, що у Софокла з'являється власне чеснотлива жінка. Раніше арете, чесноти, вони були виключно чоловічі, точніше розрізнялися на чесноти на чоловічі і жіночі. Да? І жіночі чесноти, якщо ми читаємо Гомера, да? Жіночі чесноти це скромна, вірна жінка, да? Вірна кому своєму чоловіку. Це яка добре веде домашнє господарство, яка в першу чергу є дружиною і мамою. В першу чергу є дружиною і мамою. У Софокла якраз з'являються жінки, які є чеснотливі в сенсі універсальних чеснот, як мужність, чесність, вірність, яка притаманна як чоловікам і жінкам. Тобто Софокл формує жіночі, сильні жіночі образи, надаючи їм, власне, чоловічі на той час, якщо ми говоримо про гомерівські, в гомерівському розумінні, чоловічих віддає їм чоловічі чесноти. Таким чином, фактично, в 5 столітті ми можемо вже говорити про те, що жінка осмислюється, і це було, як би сказати, такі авангардна точка зору, яка в усьому може бути рівною і подібною до чоловіка, підкреслюю, в своїх чеснотах. І платонівська лінія полягає в тому, що якраз теперішній тип організації суспільства, який Платону радикально не подобався, і особливо він перестав йому подобатися після смерті, фактично, страти Сократа. Так, він вважав, що якраз демократія – це та форма, коли і в сократичних діалогах ми це зустрічаємося, коли вирішується питання, що є благим, шляхом простої більшості. І шляхом простої більшості було прийнято рішення з точки зору Платона, що наймудріша людина, божественний Сократ, має вмерти. Це не блага річ, не благий вчинок. А чому так сталося?
І, власне, знову ж таки, ми повертаємося до питання пайдей, ми будемо про це говорити. І Платон, проговорюючи, власне, про те, якою має бути ідеальна держава, він вказує на те, і от Юля вже нам задала постмодернистський дискурс, що бути жінкою і мамою – це питання не ознаки жіночої природи, а те, що сконструйоване суспільством. Ця роль, вона просто-напросто сконструйована таким чином, що жінка повинна бути матір'ю і дружиною і не бути активною політичною істотою. І вона не може бути носієм чоловічих арете. Софокл показує, що вона може бути носієм чоловічих арете, а відтак ці арете, тобто ці чесноти, вони є універсальними. Це означає, що ми повинні побудувати пайдею таким чином, щоб рівнозначно і чоловіки, і жінки отримали доступ до тої ж самої освіти. 2500 років тому Платон говорить про те, що жінка разом з чоловіком повинна отримувати ту ж саму освіту, наголошую, ту ж саму освіту, у відповідності до власних здібностей. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо жінка здатна бути, вона, її душа, її якість душі, говорить Платон, вона може бути, вона є мужньою, чесною, справедливою, вона може бути в стадії воїнів, так? Да, вона фізично менш розвинута, ніж чоловік. Нічого страшного. Вона поряд з чоловіком в гімназії має тренувати своє тіло. Вона має вміти вправлятися мечем. Якщо вона буде вправлятися мечем і перевершувати конкретних чоловіків, то вона має зайняти місце в строю, ніж той чоловік, у якого немає здібності володіти мечем. І далі Платон говорить, якщо серед жінок і чоловік є здібні жінки, які перевершують чоловіків своєю мудрістю, то, власне, ця жінка має керувати цією ідеальною державою. Да? Знаходиться в старі верховного володаря. Так? І тому з точки зору Платона відбувається, навіть дослідники пишуть про, що платонівська філософія, да, вона здійснила феміністичний поворот. Що якраз... Ну, я, да, давайте, ні, давайте, справді, якщо ми говоримо про те, про що проговорив Платон, я постійно також про це кажу, що те, що продумав Платон, воно реалізовувалося лише, пройшло справді 2500 років, трішки менше, можливо. А жіночі школи з'являються в 19 столітті, так от, масово. Жінки допускаються до вищої освіти, тобто до університетів, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, а ще до 1917 року жінки, які в Російській імперії слухали університетські курси, не мали права на отримання університетського диплому. Це всього-навсього 100 років тому. Та? Тому платонівський ідеал, він втілився лише фактично ось протягом 20-го століття. Так що, завдячуючи Платону, бачите, от. Але... дуже пильні праці чоловіків останні 2500 років. Ні, але слід відзначити, що сам Платон, да, який є засновником першої, як би сказали, стаціонарної школи, да? Ну, відомої нам, коли ми говоримо про... Фактично, в цей час Платони, вони конкурували. Був і Сократ, не плутати з Сократом, і Платон, вони створили на противагу софістам, створили два своїх шкільних проекти, де відбувалася систематична освіта.
І у Платона були учениці. І Платон якраз підіймав свої питання в тому, що ці учениці перевершували багатьох чоловіків, тобто його учнів. Але суспільство було побудовано таким чином, що ці жінки ніяким чином не могли реалізувати свій філософський талант. А з точки зору Платона, філософія потрібно вчитися, лише отримати так звану філософську пайдею, лише з одного мотиву. З мотиву політичного. Тобто, якщо ти отримуєш філософську пайдею, то потрібно в першу чергу використовувати своє знання для радикального покращення суспільства. А це можна робити лише засобом політичного впливу. І жінка не могла цього робити, тому що вона просто для неї цей шлях був недоступний. Але це нелогічно. Тобто, якщо пайдея розглядалася як частина політеї, то якщо жінка частина пайдеї, значить вона має бути частиною політеї? Абсолютно вірно. У Платона це так. Але коли Платон... Це ж ідеальне уявлення про ідеальну державу Платона. А його академія знаходиться в реальних Афінах, які перебувають після Пелопонесських війнах в жахливому стані. Так? І конкретні жінки, учениці, які учаться, вони не можуть реалізуватися як політики. Не просто як політики, не можуть реалізувати і не реалізовуватися як громадяни. Так? І йому треба в його ідеальній державі цю ситуацію вирішити. І він вказує на те, що нам потрібно зробити все таким чином. Пайдея може стосуватися і чоловіків, і жінок лише тоді, коли жінка не набуває статусу матері і дружини. І тому він вирішує це в екстравагантний спосіб, як те, що шлюб ліквідується. Тобто фактично, а продовження роду, воно організовується таким чином, що відбувається зносини між чоловіком і жінкою, після народження дитини, дитину у матері забирається, починає виховувати, і вона потім приходить і по колу, по черзі годують, ну, народжених від інших, так? Вона просто, щоб не знати, хто її дитина. І коли ви чуєте цей приклад, Боже, як це? Так для Платона, там тоді ж політкоректність, це річ така була, знаєте. Йому потрібно вирішити питання, як зробити так, щоб жінка не набувала статусу дружини і матері. Тому що як тільки вона набуває статус дружини і матері, для неї недоступна пайдея. А якщо для неї недоступна пайдея, то для неї недоступна політика. І все. Логічно? Треба було створити орден. Ну, в результаті зовнішні політичні обмеження вони накладали. От, а потім починається вже завоювання Олександра Македонського, потім приходить римська частина історії з іще більш ригоричним ставленням до розмежування чоловіка і жінки. В християнський період, в принципі, жінки могли навчатися. І вони навчалися в університетах, і викладали в університетах. Була така навіть інтелектуалка Крістіна Пізанська, яка була найосвіченішою людиною свого часу. Але просто проблема полягає. Тобто не було обмежень в тому, щоб жінці навчатися. Але була проблема в тому, що вона не могла цього робити. Тому що після того, як вона в 15, 16, 17 років виходила заміж, і вона починала народжувати дітей, то вона, їй не було часу, коли займатися освітою. Тобто, ось це фундаментальне обмеження, воно нікуди не знімається. І якщо для Арістотеля бути матір'ю, дружиною, це є ознака жіночої природи, то для Платона це є сконструйованим суспільством ролі, да, які потрібно подолати для того, щоб жінка могла реалізовувати. Але що важливо і що фундаментально в цих питаннях? Що коли ми говоримо про Платона, то вільні мистецтво, то чоловік і жінка, вони не відрізняються на рівні душі, тобто у них, як би сказати, спільна типологія душ. Ну, тобто він говорив про три типи душ,
алегорично, з домішком бронзи і заліза, з домішком срібла і з домішком золота. Так от, оці домішки, да, умовно кажучи, типи цих душ або якості душі, якості душі, у них немає чоловічого і жіночого. У конкретних чоловіків і у конкретних жінок душі різної якості. Так? І є жінки і чоловіки з золотими душами, ну, з золотим приміщем, срібним, бронзовим і залізним. І тому, якщо в залежності від того, яку якість душі ви реалізуєте, ви повинні мати доступ до тої чи іншого ремесла. Якщо ви, наприклад, у вас бронзовий або металевий приміщик, або якщо ви приналежні до військової і управлінської аристократії, то тоді у вас має бути доступ до освіти, тобто до пайдеї, для того, щоб ви розвивали свої чесноти у відповідності до якості власної душі, а не у відповідності до вашої статі. От це принциповий момент для Платона. І тому жінки і чоловіки відрізняються, вони є чоловіками і жінками лише фізіологічно. Лише фізіологічно. Психічно чоловіки і жінки, вони можуть мати ті ж самі здібності, і жінка у своїх здібностях може, конкретна жінка у своїх здібностях може переважати конкретних чоловіків. І тому і тоді саме ця жінка повинна очолювати цю ідеальну політею. Так? От. І тому вільні мистецтва, які реалізуються в межах пайдеї, вони повинні бути універсально застосовані, незалежно від того, це чоловік чи жінка.